Королівські військово-повітряні сили Таїланду оголосили про свої плани щодо розвитку до 2037 року. У стратегічному документі передбачено перевагу у закупівлі систем протиповітряної оборони середнього та дальнього радіусу дії. Однак, також наголошується на необхідності оновлення парку винищувачів, середній термін служби яких у 2020 році становив 26 років. Зокрема, таїландські війська розглядають план з придбання 14 нових винищувачів. Вибір між F-16 Block 70 та JAS-39 Gripen наразі вивчається. Ці плани включають закупівлю нових винищувачів в період між 2025 та 2034 роками для заміни існуючих F-16, які планується списати у 2028 році. Таїланд обирає між новими F-16 та JAS-39 Gripen не лише через їх поточне використання у Королівських військово-повітряних силах, але й у зв'язку з відмовою США від продажу новітніх F-35, на які тайці також розраховували. Також планується придбати радіолокаційні літаки САП-340Б і РАІВІ. Загальний оборонний бюджет Таїланду на 2024 рік складає 5,5 мільярдів доларів, з яких 1 мільярд виділено на розвиток військово-повітряних сил. За даними The Military Balance 2023, Таїланд наразі має 36 F-16А, 14 F-16Б, 7 JAS-39 Gripen-C, 4 Gripen-D, а також зенітно-ракетні комплекси Аспіди, протизенітно-ракетні комплекси Стастрик та Іглаєс. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.